разы закинул, 2 часа слава. Ждешь, бля, я клиента. Если мужская сила будет. Закинул наживку и чекаю. Батьку всякий нахуй. Це не наша колбаса, блядь. Їхній проїв, вони платять деньги. Обов'язково потрібна. Хуя, блядь. Хуйова? Для потенції. Дірка в тарілці. Правильно. Я сам, ну, сам рішив собі взагалі не вживати. Ти завжди 24 на 7 на зв'язі, 24 на 7. Ти завжди можеш виїхати, тим більше, що в тебе є автомобіль. Завжди ти адекватно можеш з людьми спілкуватися. І це, завжди ти на дзвінку, на зв'язі. Все. Тут спробуй розслабитися зараз на машині. І здати його. З сім'єю, або там один з друзями просто виїжджаємо. От на рибалку, як сьогодні виїжджаємо. Чи просто десь їдемо в друге місто, чи в другу область, наприклад. Там Почаївська лавра, там Одеса, ну, частина плану. Чи тут ось на озеро, і все, віддихаємо тут. Можна просто взяти колонку навіть, виїхати на озеро і поспівати караоке, і все, пограти якусь ігру. Типа карти, хто програв, співає караоке. Там вже рішив відпочити там день-два, наприклад, як тут там приїхати в суботу вечором, уїхати там в неділю вечором. Лучше одразу телефон відкладай, нікому не дзвони. Ні. У синю даль, понад горами лине пісня вся. Чудовий край, чарівний край, ще мостає рука. Край, мій рідний край, чарівний край, завзяття і труда. Клієнтики починають будувати будинок, це і фото, відео йому. Перші дні вони там дивляться, дивися, заходить там по 100 разів в день на камеру, потім через днів 10 вони вже заходять по 20 разів в день на камеру. А до середини будівництва вже по одному. Обов'язково потрібна для потенції. Да, береш сибулину, блядь. Зелена обична. Петрушки, блядь. Блядь, курва, блядь. Кропу трохи. Ще кинза, ну кинзи у нас немає. Завернув. А де соус? Соусу наляв. Бажано не облизувати бутилку. Мочив. Діси, мужська сила буде. Куди їх? А все ж на лаваш. Отак? Да. Шлик? Шлик. Ой, бля, охуєнно приємно. Пиздюки снили, чорні, блядь. Договорились, зазвонились, щоб провести відпочинок недільний. Разом пожарить м'ясо та риби якоїсь половити. Але ініціативу потрібно проявляти, що ти хочеш працювати, що ти можеш керувати, що в тебе авторитет у команді. І все, і питань немає. Наприклад, може людина бути мастером, навіть толковим, порядочним, але любить випити, такі нам не підходять. Або мастер порядочний і лізе туди, куди не треба лізти, теж такі не підходять. Або мастер там, і він тільки найкращий, він себе позиціонує, що він найкращий, а всі остальні не такі. Такі теж. У нас команда, ми всі заодно. У нас нема там, я начальник, а ти там підлеглий. У нас всі одинакові. Я сам так працював. Своє время. І от така була концепція, було все нормально. У синю даль, понад горами вине пісня вся. Про чудовий край, чарівний край, ще морська і пруда. Край, мій рідний край, пісенний край, завзяття і труда. Ти моя любов, ти рідна матінко, моя земля. І воно сразу видно, що людина ілі може там місяць, два, три, воно сразу не показується, бо сразу може показатися, що там все так обалденно, все класно, а з часом воно все зовсім не то. І це півроку мінімум потрібно. 2-3 дома построїти, а то й до року. І тоді людина це, вона сама розуміє, це і треба чи ні. Бувають такі люди, які працюють, і толкові спеціалісти, на тим говориш, що давай пробуй йти уже вище. Він каже, ні, не хочу, мені так нравиться, не хочу. Я себе так нормально чувствую, і все. Бояться відповідальності багато людей. А хто не боїться, будь ласка. Друзі, це мене відпочинку, а завтра в 8 ранку, понеділок, 7 ранку, вже все, він вже
підлеглий. Ми готові тобі платити бонуси, ми будемо тобі платити бонуси, це якось воно сприймається, що ха-ха хі-хі. Получив перший бонус, все класно. Потім бах, а в тебе, грубо говоря, виходить промашка на 4 бонуси. Попав і все, і починаєш вже більш відповідально відноситися до цього. Все, купив бетон, неважно, що там, ти попав, все. Все переробили, зробили і все. І тоді вже більш відповідально людина відноситься. Бери. Це інженерне рішення, блядь. Так і все, блядь. Давай, 3-4, попіздіть. Лапу. Блядь, лапу проїбали, блядь. Давай. Ось, блядь, ёб твою мать, блядь. Результат роботи на отлично. 12-бальна система.